Всім привіт! Сьогодні будемо розбиратися з ракоподібними приманками на окуня. Раки, креатури їх називають по-різному. Саме головне, що це от імітації чогось такого розлапистого, чого наш окунь любить похамячити. Будемо розбиратися, з чим його їдять, як його їдять, тобто що зробити, щоб наш окунь, от бажано такий, це все діло їв. Тобто які проводки, які кольори, яке оснащення, який сезон і так далі, для того, щоб це все класно працювало. Повірте, після перегляду цього відео окунь почне ловитися краще. Не факт, що прямо одразу, і не факт, що у вас, але вірте мені, я не обманюю. А якщо ви напишете комент під цим відео, поставите лайк, підпишетесь на канал, то піймаєте окуня, навіть якщо пішли з фідером на плотву. А тепер по-серйозному, дякую за те, що нас дивитесь, за те, що коментите мої відоси з критикою, позитивно, негативно, головне, щоб конструктивно. Якщо раптом не підписались і не написали комент, то все отут, тут підписка, отут коменти. Тепер, власне, про те, для кого це зроблено для початківців, для аматорів, ті, хто хочуть розібратися в темі. Це, як правило, люди, які ловлять з берега на 95%. І вони ловлять, як правило, якогось такого і рідко такого окуня. Тому от такі великі раки їм будуть точно не потрібні, а будуть потрібні менші. Тобто від 1.5 дюйма і до максимум 3. Якщо раптом ви такий фартовий, що у вас з берега ловляться отакі окуні, то просто вибирайте ці ж самі приманки, тільки в більших розмірах. Прийшли ми до місця номер 5 в моєму рейтингу, яке називається Razor від бренда Select. В оригіналі це шакаловська приманка, яка називається Skisser Comb, теж в розмірі 2,5 дюйма, тобто ця штука її прямо на 100% ідентично повторює. Шакал у нас в Україні перестав продаватись, тому я його не називаю. Ця штука теж не виключено, що скоро перестане продаватись, тому що люди її не оцінили, а те, що не оцінили, погано продається, відповідно його потім перестають завозити. Тому поспішіть придбати, поки воно ще є. Фішкою цієї штуки є оці от лапки, які є розташовані поперек ходу води, і тому вони в цю приманку дуже класно включають в роботу на мінімальних швидкостях проводки. Воно все от ворушиться, і плюс оці ще два хвостика теж типа дуже привабливо, дуже апетитно грають. Що в неї класно, це те, що вона бюджетна, на відміну від шакала, вона коштує недорого. Її оці всі лопасті відшибає окунь по мінімуму, тобто вона достатньо довгоживуча. Із певних, негативів, як для мене, вона в мене не ловить нормального окуня. Ну, тобто, я не знаю, 300 грам окуня, це я рідко на неї можу згадати. Тепер трошки блоків, вони в мене будуть перебивати назви приманок, блоки, які стосуються того, що є уніфікованим для всіх цих речей. Зараз про економіку. Наш рачок, такий, він є складною в виконанні штукою. Тобто оцих багато лапок, це означає дорога форма. Це раз. Це впливає на економіку. По-друге, оця вся штукенція в себе включає суттєво більше силікону, ніж якийсь хробак такого ж самого розміру. Відповідно, розхід матеріалу більше. Тому економічно наші рачки є, скажімо, самими невигідними, а ще у них оці всі штуки стрижуться досить непогано, особливо дрібними окунями, там, дрібними судачками. І тому це другий момент з економічної їх, скажімо так, менш вигідності, ніж там пасивки або якісь там твістери, віброхвости. Тому в моїй практиці рачки – це тема, якими я долавлюю рибу. Наприклад, я пропрацював точку віброхвостом, твістером – ні, але розумію, що окунь там має бути. І тоді я рачками долавлюю рибу. Для того, щоб вони мені менше стригли клешні оці всі, я, якщо розумію, що дрібнота на них катається, я просто не роблю такі різкі підсікання, і якщо просто задав би дрібнота, я просто з точки ухожу на ту точку, де є риба покрупніше. Добралися ми до місця номер 4, на якому у нас знаходиться оця приманка, яку я показував, тільки в там дещо інших розмірах, вона називається Reins Ring Shrimp. Розміри, про які я кажу, це 2 і 3 дюйма. 4 тут ілюстративно, щоб вам було добре видно всі її от елементи. Як ви розумієте, по назві шрімп – це креветка, це якась імітація креветки. Її фішка – це оці от довгі ножки з цими такими кільцевими наконечниками. Мені ця штука дещо схожа, якщо її так вертикально розташувати, з цим африканським шаманом, який отак от красивий такий танець танцює з мітьолками на ногах. Ця приманка під водою танцює так, що ого-го, оце все дуже-дуже рухливе. На мінімальних швидкостях дуже-дуже класно працює, із мінусів то, що воно от стригається. Так от, щодо того, як воно працює, і тут перейдемо до блока з оснащенням. Коли ви оснащуєте його на відкритому гачку, то оця вся штука
під час анімації через цей гачок може легко перехліснутися. Тому оснащувати ракоподібні приманки для ловлі з берега, і особливо для ловлі, ну, типа, не супер великого окуня, рекомендую офсетними гачками. По-перше, тому що офсет – це завжди шарнір. Шарнір – це більш вільна робота приманки на самих повільних анімаціях, тобто всякі там волочіння і так далі, і тому подібне. Це раз. По-друге, не будуть перехльостуватися клешні, не будуть накалуватись на відкриті гачки. Можна оснащувати джиголівками певний з цих приманок, такі як ось ця, такі як ось ця. Можуть нормально працювати на джиголівках, проте в мене частіше ця тема провокує щуку чомусь, а не окуня. Тепер щодо грузів, з якими це все використовувати. Грузи, в першу чергу, це шарнір, це чебурашки. Тобто наші розбірні ушасті, якщо умови і фінанси дозволяють, рекомендував би попробувати ще і вольфрам. Вольфрам – дуже дзвінкий матеріал, коли грюкає по твердому дну. Окунь дуже риба така жвава, на це все відгукується і любить підійти подивитись. Я сам під водою пірнав, дивився, дійсно, як риба реагує на всі ці стуки, грюки по дну. Тому вольфрам дійсно в цьому плані працює. І ще момент по грузам, який називається перегруз. Якщо ви можете в цьому місці ловити на віброхвіст на 4-6 грамів, і він у вас буде класно грати, то з рачком я би рекомендував в цьому ж місці, якщо там тверде дно і правильний рельєф, використовувати 10-12 грам, якщо тест вашого спінінга це дозволяє. Тому що погупати по дну, підняти муть і так далі, це є якраз правильною темою, яка цього окуня буде включати в роботу максимально. Він прямо на це ведеться, і якраз тоді є оці подачі, коли він розриває цього рака. Тепер добралися ми до місця номер 3. Воно називається у нас називається Select Kraken. Такий от рачок, він є в розмірах 1,8 і 3 дюйма. Його фішкою є наявність таких от перетинок на лопастях, які дозволяють йому мати гру на рівномірці. І це добре, тому що це дозволяє урізноманітнити його проводку. Що у нього ще добре, це те, що він, оскільки це селект, він є бюджетним. Ну, типа, його не настільки шкода, навіть якщо його десь підстригло. Що у нього є недобре, принаймні зараз тимчасово, це те, що у нього розльот розмірів 1,8, а потім 3 дюйма. Тобто це класно працює, ну, типа, по дрібному окуню, по неактивному окуню і так далі. А коли ти хочеш трошки збільшитись, тому що от окуню треба запропонувати дещо більше, то зразу маєш 3 дюйма, які, ну, типа, достатньо об'ємні, і не всякому окуню можуть бути по зубам. Ну, обіцяли це вирішити, зробити щось проміжне, типа 2,2, 2,3 дюйма. От коли воно буде в такому розмірі, це буде прям шикардос, я так вважаю. А зараз хочу згадати про певний клас приманок, який є проміжним між пасивкою і креатурами. Ось таке. Це імітації личинок якихось комах. Вони якраз уже мають оці лапки, що наближує їх до креатур. Але вони, ну, типа, мінімальні, і гри своєї вони не мають, як от у більшості моїх приманок на столі. Вони мають певний сенс в сезон неактивного хижака. Тобто десь з кінця жовтня і по нерест ця штука досить непогано працює, коли у окуня живіт забитий ікрою, коли окунь неактивний, йому треба дійсно щось компактне. Штука ця прикольна в тому плані, в неї нема що відривати особливо, тому вона майже вічна, поки її не відірвав в зачепі. Але, ну, типу, сезон її активної роботи – це сезон пасивного окуня, і вона іноді дозволяє доловити навіть ту рибу, яку не доловили там якимось хробаком. Ну, це в цьому плані у нас красавчики – це фішапи, це Stonefly, Dragonfly, ну, коротше, це вони. Тепер добралися ми до місця номер 2. На цьому місці у нас Кейтековський Little Spider, що означає маленький павучок. Суперова універсальна приманка, яка в мене в топах і по щуці, і по окуню, і досить непогано і по судаку. Тобто це її перший плюс. Другий її плюс – те, що це у нас двохвостий класичний типу твістер з такою бахромою в головній частині, і ця штука дає йому суперову парусність. Він зависає класно на падінні, він класно дуже так оцими всіми щупалами шевелить, ну прям супер-пупер апетитно. Це дає певний негатив, тому що вона за рахунок цієї парусності літає погірше, ніж багато чого в цьому топі. Але, наприклад, коли треба ловити легкою вагою, ну да, я буду обробляти якісь прибережні, якісь там кущики, корчики і так далі. До речі, на рахунок корчиків, це прям король і бог по проходимості. От Little Spider на офсеті, це... Ну, типа, я мало знаю приманок, які були б настільки ж самопроходимими по зачепам. Напевно, за рахунок оцієї от
бахроми в головній частині, або я не знаю завдяки чому, але він от прям супер красавчик по проходимості. А зараз про сезон ловлі окуня на раки. В першу чергу це сезон теплої води. І сезон, коли рак линяє. Він линяє двічі на рік, окунь про це знає, знає, що тоді рак є беззахисним, і замість дати клешнями йому по носі, буде скоріше ховатися, і тоді він його якраз активніше шукає, активніше ним харчується. Теж момент є, який стосується линючого рака, і це вже відсилка до кольорів. Як бачите, у мене тут на столі, ну, типа, більшість це темні кольори. Виробники часто намагаються робити щось в колір дійсно линючого рака. Він тоді буває такий трошки з голубоватим або з зеленуватим відливом цей панцир. Іноді буває з червоно-коричневим. Але якщо ваша приманка не є 100% копією рака візуально, то я думаю, що заморачувати саме в таку кольорову гаму не обов'язково. Хоча ця кольорова гама прям 100% робоча. Карамель, лох. Якийсь фіолет, все це класно працює. Кислота у мене в коробках в середньому 1 на 10 в сезон неактивного окуня і там 2 на 10 штук в сезон активного окуня, тобто влітку. То от щось таке я буду використовувати влітку, а щось таке або таке я буду використовувати, коли в мене окунь є неактивним. Тому десь отакий от розподіл по кольорам. Тепер добралися ми нарешті до першого місця. На першому місці в мене та ж сама приманка, яка була і в минулому топі, нічого не змінилося. Це Rains AX Crow Mini. Це бог рачків. Він у мене і в попередньому топі був на першому місці і нікуди з нього не дівся. Тому що це король і бог берегового спінінгіста, того, який хоче ловити на рачки. Він є богом по літючості з цих всіх, тому що він є компактним. Це раз. По-друге, він є достатньо компактним для того, щоб його ці клешні окунь не від'їдав. Вони достатньо міцно припаяні до тіла, і тому ця приманка є однією з найживучіших, напевно, хіба що Little Spider з нею може посперечатись, бо це, на відміну від багатьох інших кейтеків, дуже живучий силікон у Little Spider. В економічному в плані він теж доволі красавчик, тому що їх, ну, за рахунок того, що вони маленькі і достатньо проста форма, їх немало в упаковці. Відповідно, ціна за штуку виходить меншою, ніж отакої приманки, а підстригти її клешні набагато важче. І хотів сказати, що є певні речі, які не попали туди, наприклад, оцей от Crazy Flapper від Кейтека в розмірі 2,4, тому що він великуватий для берегового окуня. Ну, скажімо так, для берегового неактивного, для активного вже норм. Але скоро, зовсім скоро, з'явиться ця штука у Кейтека в розмірі 2 дюйма. А от 2 дюйма, я впевнений, він увірветься дуже потужно в цей топ. І коли я буду робити наступне відео, не виключено, що потіснить когось із фаворитів, які вже лежать в моїй коробці. Якщо ви раптом не піймали окуня на пасивні приманки, про які я розповідав в попередньому відео, якщо ви його не змогли піймати на ракоподібні приманки, про які я вам зараз розповів, то, значить, можливо, пробуйте половити його на твістери, віброхвости, про які я буду розповідати в наступних відео. Для того, щоб то не пропустити, підписались на канал, натиснули дзвіночок і піймали отакеного окуня, чого і вам, і собі бажаю прямо зараз.